Відсьогодні у Тернополі мав стартувати продаж живих ялинок. Про це повідомили на сторінці міської ради. О 10-й годині ми відвідали 4 точки, де їх мали продавати. Зараз ми знаходимося на перехресті вулиць Миру та Дружби. Це одна із 13 локацій, яка була зазначена на сайті міської ради, де нам повідомили про те, що 4 грудня буде старт продажу ялинок. Зараз ми можемо бачити, що поки ялинок не продають. Штучні дерева на тернопільському ринку уже є. Продавці не на камеру розповіли, ціни на ялинку із полівінілхлориду стартують від 400 і сягають до 2000 гривень. Ялинка із медичного поліетилену, її також називають литою, вартує від 2 до 6 тисяч гривень. Тернополяни, яких ми зустріли у центрі міста, розповіли, яку ялинку беруть цьогоріч. Планую ставити живу ялинку. Але я купляю таку, безпечно купляю, типу збірочками. Мені подобається запах ялинки вдома. Цього року планую ставити штучну ялинку. Ми її купили минулого року. Вона гарна, велика. Будемо ставити штучно. Начальниця відділу управління захисту споживачів Софія Кошулінська розповідає, з якого матеріалу не варто обирати ялинку. Ялинки з полівінілхлориду є небезпечними, оскільки при кімнатній температурі виділяються сполуки, які є шкідливими для організму. Якщо ми візьмемо до уваги пропілен – це вважається найкращий матеріал для створення штучних ялинок. Він є довговічніший і максимально імітує живе дерево. Обов'язково звертати увагу, чи є сертифікат у виробника чи вже в продавця. Кандидат хімічних наук Віталій Барановський розповів, чи можуть на здоров'я людини вплинути речовини, з яких виготовляють штучні ялинки. Негативний вплив матеріалів, з яких виготовляється ялинка – це є полімери вінілхлориду, полімери в нас ідуть поліетилену, поліпропілену, ну і частково фенолформальдегідні смоли з різними наповнювачами. Він буде мінімізований при кімнатній температурі і лише може бути суттєвим, коли висока температура в приміщенні або елементи ялинки нагріваються за рахунок якихось зовнішніх джерел нагрівання. Віталій Барановський каже, проблема штучних ялинок, їх утилізація одна така, розкладається приблизно 300 років. Поки що нема таких дієвих механізмів, щоб їх переробляти. Дешевше все-таки виготовити їх заново з нового полімеру. Лісництво області цьогоріч для продажу підготували понад 3 тисячі живих ялинок, каже заступник директора філії Кременецьке лісове господарство Вадим Читкайло. За його словами, найчастіше люди обирають ялинку європейську та сосну звичайну. Ці дерева вирощують у розсадниках та на плантаціях. Вони знаходяться в закритій кореневій системі, тобто в горщиках. Ціни коливаються від 240 до 540 гривень. Ціна залежить від висоти ялинки, від пів метра до півтора метра. На офіційно заготовлених деревах мають бути обов'язково такі бирки. От. Там є штрих-код, є номерний знак. Ось. За допомогою додатку «Ялинка.Інфо» можна ввести номер бирки і відобразиться вся інформація. Минулого року серед 15 пунктів продажу на тернопільському ринку за недотримання правил продажу ялинок зафіксували 4 порушення, каже державний інспектор з охорони навколишнього середовища Тернопільської області Василь Дуда. Людина не могла довести свою вину законності придбаття, законності набуття цієї ялинки. Він мав ялинку, але ми провіряли цей його через чіп, штрих-код, на зовсім не відповідало. Тобто це була ялина звичайна, а насправді це була ялиця. Ми за це складали протоколи. Суд поприймав рішення, це мінімальний штраф, це від 510 гривень. Минулого року у Кременецькому лісовому господарстві продали більше 3000 ялинок, розповіла комунікаційниця Подільського лісового офісу Ольга Ржип'янська. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.